Привіт, друзі! Сілям алейкум, достлар! Мене звати Женя, я вчила кримсько-татарську мову 6 років в Київському університеті Шевченка. І сьогодні ми поговоримо про справи сердечні. Як стати ближче до своєї можливої другої половинки з Криму за допомогою кримсько-татарських слів? Розтоплені сердечка гарантує. Ну що, йдемо на побачення? Побачення і зустріч кримсько-татарського буде курушу. Хлопець – оглан, дівчина – хис або хис. Хлопцям на курушу рекомендую прихопити чечеклер – квіти. Ваша хис точно оцінить такий бахшиш або ідіє – подарунок. Також не будьте скупими на компліменти. Назік – сьозлер. Назік – ніжні, сьозлер – слова. Дівчат, я пораду. Ваш оглан огорне вас великою кількістю уваги. Чечеклер, бахшиш або ідіє – назік сьозлер, а саме сен гузельсен, ти красива, сен хошсен, ти приємна. Так само можна сказати і хлопцям. Меолда, мана неолда, меселе менде мурьеда башкалардыма, энле эракыт ойлеп ожакма. Бар менде бөлі кібі бөшшей, яда белкемі. Йох-йох, шубесас, буджаль юрек темеда, ім'єм. Чечеклер і бахшиш подаровані. Усі можливі на зік сьозлер сказані. Курушу добігає кінця. Час прощатись, але що оглан, що кис, будуть раді почути «мен сяне бегенєм» – «ти мені подобаєшся». А далі хто його знає, як складеться, проте однозначно бажає вам частіше чути і говорити «мен сяне сівєм». Я тебе кохаю. Сені сівен, сені сівен. Дякую за увагу, любіть одне одного. Бувайте, друзі, курушкінжі до слар.